вітання! Це розважальна програма «Музичний дарунок» і ми, як завжди, несемо до ваших осель радість та позитив. Найщиріші слова привітань сьогодні ми адресуємо Євгену Савчуку. Дорогий Євгене, сьогодні ти вступаєш у найкращий вік, який тільки може бути – у довгожданне 18-ліття. Цей молодий і запальний період життя сповнений пригод, романтики та позитиву. Час, коли є практично всі можливості для реалізації мрій, а саме здоров'я, ентузіазм, енергія і бажання. Тому з такою прекрасною датою прийми привітання від мами, тата, сестри з чоловіком, племінниці Еліни, бабусі і всієї великої і дружньої родини. Батьки кажуть, що мати такого сина – це велика гордість і безмежне щастя. Вони дякують щодня Богу за те, що їхній син такий розумний, добрий і наполегливий. Розповідають рідні і про захоплення Євгена та його інтереси. Кажуть, що наш іменинник має гарну спортивну форму, адже саме спорт відіграє не останню роль у його житті. А ще Євген займається дзюдо з 8 років. Також Євген навчається у коледжі на електромеханіка. Своє 18-ліття хоче присвятити саморозвитку і досягненню своїх цілей. Адже, як зізнаються його рідні, Євген має дуже багато мрій, про які нікому не розповідає, але робить все, аби вони якнайшвидше збулися. Наприклад, читає багато книг про успішних і відомих людей, які надихають. Навіть має вже невелику домашню бібліотеку з таких книжечок. Тому залишається тобі тільки побажати реалізації всього задуманого. Нехай твої високі і солодкі мрії збуваються найкращим для тебе чином. Євгене, будь певен, що у всіх твоїх задумах і бажаннях тебе підтримують найрідніші люди – твої батьки і твоя сім'я. Тому не бійся, впевнено крокуй до свого Олімпу. Бажаємо правильно розставляти життєві пріоритети і мати навколо себе тільки хороше та достойне оточення. Щоб здоров'я дозволяло працювати задля досягнення мрій. Щоб те, чим ти займаєшся в житті, приносило радість та задоволення. А ще шаленого тобі кохання, море романтики, вірних друзів та веселих і незабутніх подорожей і подій. Вересень вже стукає у твоє віконечко. Ніжно-ніжно світить вересневе сонечко. І в цю пору милу, у цю пору багато, ми тебе вітаємо із твоїм святом. Хай в житті твоїм буде світло і сонячно. Хай зникають дні, де зима і холодно. Хай Господь завжди щастям обіймає. Ангел від біди хай оберігає. Yeah. Дядя Варіни, плейш! Знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження. Yeah. Happy birthday, baby. Знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження. Yeah, yeah, yeah. Не було кордонів поміж нами, поміж нашими серцями. Просто їх не виникало, просто ми не вимикали. Не на мій зв'язок, що між нами майори. Тримнеші на лоб, подзвони мені, лилто. Ніколи мені не заважали наші довгі розмови. Якби ти тільки знала, як мене врятували тоді твої слова. Я чекаю, коханий, я назавжди твоя. Я подзвоню, мала, я повертаюся додому знову. Будемо разом, повір моєму слову. Я сам як привід, шукаю привід сказати привід. Передзвоню, мала, я майже-майже тут. Бувають чужі голоси, мене по всьому світу звуть. Але ти знаєш, що для мене тільки ти одна. Тому дзвоню, щоб повернути я тобі твої слова. Знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження. Happy birthday, baby! Знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження. Ручки до гори, всі разом! З днем народження, yeah. Всі, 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 всі! Happy birthday, baby! З днем народження, з днем народження! Yeah. Я ніколи нікому тебе не віддам. Я завжди буду поруч і сам. Віддаю тобі серце, а зорі небесам. І коли серед ночі дзвонить телефон, я хапаю його і забувши про сон. Як ти моє кохання, скажемо в унісон. Ручки всі разом! Цей день, твій день, прошу, прошу тобі, з днем народження. З днем народження! Цей день, твій день, ага. В день ми загубимось, вночі продовжимо.
скажемо. Просто знай, знай, знай. Знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно тебе я люблю. З днем народження, з днем народження. Ми вітаємо всіх з днем народження нового року. Знаєш, чому я дзвоню? Бо дуже сильно люблю твій день народження, день народження. Everybody put your hands. З днем народження!